друзі, вітаємо! Благодійний фонд «Міжнародна довіра» продовжує реалізовувати життєво важливі проекти у сфері соціального захисту та інформування населення. Цього разу за фінансової підтримки від Європейського Союзу та СІВІК ми реалізували такий проєкт у Руганській територіальній громаді. В рамках проєкту ми облаштували 5 найпростіших укриттів, в яких мешканці громади зможуть відчути себе у безпеці у випадку надзвичайної ситуації. Нами було закуплено та розподілено необхідні для цього матеріали, а саме розкладні стільці та столи, набори посуду, портативні умивальники, ємності для питної води та Starlink. Також ми провели 6 тренінгів з цивільного захисту, на яких ми розповідали про ненасильницьке спілкування, боротьбу з дезінформацією, методи самооборони, психологічну підтримку і надання першої домедичної допомоги у разі надзвичайних ситуацій. Ми знаємо, що цей проєкт здатен врятувати багато життів. Добрий день, мене звуть Микола Каталевець, я представляю Роганську селищну територіальну громаду і займаю посаду заступника Роганського селищного голови. Від імені нашої територіальної громади, від імені наших мешканців, я хотів би подякувати за надану допомогу, за проєктом підтримки населення в сфері цивільного захисту, подякувати фонду «Міжнародна довіра» благодійній організації, подякувати іноземній неурядовій організації «Цивік», яка фінансує цей проєкт, за надане обладнання, за надані засоби, які допоможуть нашому населенню у крайньому випадку пережити дуже неприємні події. Ми сподіваємося, що їх у нас не буде у найпростіших укриттях нашої територіальної громади. Тому від щирого серця вам велике дякую і сподіваємось на те, що ми в майбутньому будемо ще з вами співпрацювати і дуже багато чого гарного зробимо. Плануємо, робимо і віримо у краще. Благодійний фонд «Міжнародна довіра».